6 грудня – День Збройних сил України. 6 грудня 1240-го монголо-татарські війська на чолі з ханом Батиєм захопили, спалили та зруйнували Київ. 1768-й у Шотландії надруковано перше видання універсальної енциклопедії «Британіка». 1869-й у Південній Африці відкрито кімберлітові трубки з покладами алмазів. 1877-й вийшов перший номер газети «Вашингтон-Пост». 1877-й винахідник Томас Едісон зробив на своєму новому фонографі найперший запис людського голосу, процитувавши слова дитячої пісеньки «Мері мала маленьке телятко». 1917-й в порту Галіфакса вибухнуло французьке судно «Монблан», навантажене боєприпасами. Загинуло близько 2 тисяч осіб. 1991-й – утворено Збройні сили України. 2008-й – у Греції спалахнули масові заворушення через вбивство в Афінах поліцейським підлітка. 6 грудня народилися. У 1621-му – Генріх VI – король Англії. У 1742 році Ніколя Леблан, французький хімік-технолог, який розробив перший промисловий спосіб отримання соди з кухонної солі. 1778-й – Жозеф Луї Гей-Люсак, французький фізик і хімік. 1871-й – Микола Вороний, український письменник. 1899-й – Олександр Оглоблин, український історик. 1903-й – Микола Колеса, український композитор. 1913-й народився Микола Амосов, український лікар. 1920-й – Дейв Брубек, американський джазовий піаніст, композитор.